Перегорівця звучить падаючого підтовкні, так? Московитів підтовкувати будемо, як то кажуть, і руками, і ногами. Тому що це є наше виживання, виживання нашої нації. Зрозумійте, будь ласка, якщо ми цього разу програємо протистояння, це завершиться знаємо чим. Українці знову стануть рабами і кріпаками Московсько-Большевицької імперії, а наші землі, наші багатства, ну, вони будуть використовувати. А як тоді ви розумієте слова того ж Волкера, я повертаюся до них зараз, що це не етнічна, не місцева і не громадянська війна, це не конфлікт між росіянами та українцями, це конфлікт між державою і державою. Нам такої позиції американського представника є аж отак достатньо. Він чітко задекларував, заткніться ті, хто зараз розказує про якусь громадянську війну, якесь громадянське протистояння. От що є в словах Волкера. Це є війна між двома державами. Між Росією, яка тримає там війська, яка фінансує там тих сепаратистів, яка цинкові трумни 200 з території Донбасу періодично привозить, і українською державою. Він чітко задекларував, що окупована наша територія, окупований Крим, окупована частина Донбасу.